До міжнародних подій. Дональд Трамп підписав нові санкції проти КНДР. Обмеження стосуються таких галузей північно-корейської економіки, з яких фінансують ядерні випробування. Це, зокрема, текстильна і рибна промисловість. Санкції також торкнуться приватних осіб, компаній, банків, які торгують із Пхеньяном, а ще судновласників, чиї кораблі заходять у порти КНДР. Ядерна зброя Північної Кореї є великою загрозою для миру та безпеки усьому світі. І фінансування цього кримінального злочинного режиму неприпустиме.